Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі «Садок без морок». Якщо хоч раз у вас виникало бажання мати дачу або свій дім, а ви ніяк не визначитесь, може вас лякає важка праця на городі або в саду? Хто втомився цілими днями пропадати на городі? Просто хоче глянути, як воно на дачі чи в приватному будинку мешкати? Тоді вам на мій канал. Я коротко буду розповідати про свої помилки та показувати, як організувати простір та виконувати роботу з меншими зусиллями, більше відпочивати і насолоджуватися природою. Було б неправдою казати, що роботи у вас не буде. Вона буде. Але якщо підійти до неї з розумом, з підказками, то все не так і важко. Чомусь помилково склалось судження, що дача, приватний дім – це обов'язково огород-сад. А чому? Якщо вам дача потрібна для відпочинку, вам не потрібен город і навіть плодовий сад не потрібен. Плодовий сад потребує обрізок та обробок. А якщо у вас немає на це часу або бажання, так не садіть, це нормально. Але без дерев дача може бути не такою привабливою. Тому родиною вам необхідно прийняти рішення, добре подумати і вибрати, що ви бажаєте бачити в себе на ділянці. Наприклад, ви вирішили мати тільки декоративний сад. Він може бути з листопадних дерев, хвойних або змішаний. В неділю вийдіть родини на прогулянку та озирніться навколо. Які дерева ростуть у вашій місцевості без проблем і стійкі до хвороб та шкідників? На які ознаки варто звернути увагу? Це перше. Чи лист цілий, чистий та без плям? Яка висота того дерева? Чи є поросль від дерев? Ви разом з родиною погуляєте і в вигляді глири долучите дітей. Заодно назви дерев вивчити, та не забудьте записати ці рослини, які вам сподобались. Я не приводжу приклади дерев та їх назви навмисно, тому що кліматичні зони і ґрунт у всіх різний. Та ще багато факторів, які впливають, в яких умовах кожне дерево веде себе по-різному. Остерігайтесь таких дерев, як, наприклад, сумах. Це агресивне дерево, воно дає поросль. Окреме відео є на каналі. Всім успіхів!